Боже наш, ти хочеш, щоб всі вірні твої завжди славили тебе і поклонялися тобі. Ти в старому завіті повелів рабу твоєму законоположнику Мойсею зробити срібні труби, а синам Аароновим священникам, коли вони приносили тобі жертву, трубити в труби, щоб люди, почувши їх, були готові поклонятися тобі і стиратися, щоб приносити тобі жертви, а під час битви через трубний голос міцно озброюватись на перемогу над ворогами. І нині, владико, присвятий, смиренно молимо тебе, поглянь милостиво на благання недостойних рабів твоїх і дзвониці, на служіння святій твоїй церкві, на славу величної святого ім'я твого споруджені, небесним святим твоїм благословенням, благодаттю всеосвячуючи твого духа, благослови і освяти. І влий в них силу твоєї благодаті, щоб коли вірні твої почують голос звучання їх, утверджувались благочесній вірі та мужньо протистояли всім диявольським підступам і перемагали їх молитвами і повсякчасним славослов'ям тебе, істинного Бога. І щоб дзвониці спішно вели до церкви на молитву, на славослов'я святого імені твого вдень і вночі, щоб тих умилювались голосом їх і переставали вітряні бурі, грав і вихри, страшні громи і блискавки, злотворні і шкідливі повітря, бо ти, Господи Боже наш, все, що хочеш, преславно створиш і чудодієш на славу твою, на спасіння і користь вірним твоїм, не тільки через розумні і духотворені творіння твої, але через бездушні, як жезл Мойсея і мідний змій в пустелі. Тобі все можливе, і нема нічого неможливого. І тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Падіння граду і все шкідливе затворне повітря були всесильною і кріпкою рукою твоєю стримані і прогнані, щоб вони в тих умирились і відступили, бо ти у славу твою на користь і спасіння наше завжди дієш. Бог твоє є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі славу осиваємо безначальному Отцю і Пресвятому Благому і Твоєму Твоєму Духові, нині во всякчас і на віки вічні. Благословляються і освячуються дзвони Отці, окропленням водою цією свяченою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. А тепер помазуємо дзвони святим і великим миром, тим самим миром, який уділяємо тайну миропомазання. Благословляються і свячуються дзвониці, покропимці святеної води,
Слава тобі, Тройце свята, наш Боже наш, слава тобі! На славу Пресвятої Тройці! Алелуя! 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 Ви можете тихо десь іти? Алелуя! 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 Алелуя!
Божецько, а зараз просимо, щоб ви перший задзвонили найбільший свій благовіт, так, щоб ваш весь Київ почув. Отець буде вкропити всі ваші речі, куплені, придбані, знаходяться тих місій, освячувати кров освяченою водою. Так що встаєте в два ряди вздовж церкви, на вулиці, і зараз будете мати все покроплене, і вас так само, ось крота освяченою водою. Дякую.